На сьогоднішній день менінгококова інфекція зустрічається у всьому світі, зустрічається по всій державі. Наприклад, я дивився сьогодні вранці статистику, Житомирська область вже має 25, Чернівецька область має 16. Ми маємо вже 8 випадків менінгококової інфекції. Може, пам'ятаєте, на початку року була ситуація в селі Порошково Перечинського району, в таборі, в ромському таборі.